Перед виїздом водій соціального таксі Григорій Порохняк дезінфікує автомобіль. Так кожного ранку. Після дезінфекції Григорій Порохняк їде до людей, які користуються послугою соціального таксі, щоб завести їх на гемодіаліз. Це вулиця Лепкого, 9 у Тернополі. Тут проживає Емілія Семенець. Жінка рік на гемодіалізі. Стільки ж часу користується послугами соціального таксі. Нерки відказали, та й призначили діаліз. Їжджу на діаліз. Друга година тролейбуси не ходять, а я підключаю мене на другу годину. А чим доїхати? Нема чим доїхати, то твої взагалі Божа благодать. Водій соціального таксі Григорій Порохняк розповів, хто користується послугою автомобіля. Мені робота подобається, я постійно звертаюся для поїздки в лікарню, здати аналізи, наприклад, в стоматологію дуже часто возив пацієнтів. Люди, яким важко пересуватися. Даний автомобіль, ви бачили, обладнаний можливістю перевозити людей в інвалідних візках. Є спеціальний підйомник, який полегшує транспортування і погрузку, вигрузку з даних пасажирів. Тобто люди можуть користуватися таким транспортом. І гемодіаліз. Гемодіаліз – це основна наша група, люди, які регулярно ним користуються і регулярно їм він потрібен. Диспетчерка соціального таксі Тетяна Калиняк каже, за 2 роки послугою таксі скористалися більше 5 тисяч осіб. У період карантину кількість викликів автомобіля зменшилась. Працюємо в період пандемії понеділок, середа, п'ятниця, возимо людей на діаліз. Зараз менше люди, в зв'язку з тим, що може вони трошки бояться і не виходять з домівок, але рідкі випадки є, що ми возимо людей. Рівно 2 роки, коли ми відкрили цей проект при Карітасі, у співпраці волонтерського руху і нашого міста Тернополя мерії, а також і отримали перший виклик. О, і це є так якось для нас дуже запам'ятливо. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.